попридавши, і сьогодні буде присвячений фрізам. Ми працюємо по тій самій схемі. Я покажу вам три простих фріза, додаємо до них дві концепції. І в кінці ми складаємо комбінацію з цих фрізів, для того, щоб ви могли відпрацьовувати їх в домашніх умовах. Отже, почнемо. Перший фріз – фріз під назвою планка. Виглядає він ось таким чином. Простий фріз, але виглядає смачно і цікаво. Отак, зінчуємо так. Все навантажене, приходить на одну праву руку. І на праву ногу, яка підтримує нас і допомагає стояти на місці. Також спробуйте його виконувати на дві руки, як на праву, так і на ліву, для більшої координації руху. Окей, наступний фріз. Фріз під назвою «Переїзда». Я думаю, всіх не виходить без проблем. Старайтесь тримати 5-10 секунд. Кого не виникає проблем з цим фрізом, переходимо на складніший рівень і пробуємо робити переїзд без уходу на руки. Тобто руки відводимо на землю. Є. Це вже трошки складніше, але фріз виглядає більш цікаво. Для тих, у кого не виникає проблем із цим, переходимо на наступний фріз під назвою shoulder фріз або фріз на плечі. Тобто, ми забігаємо руки на перевісті і переносимо нашу вагу на одне плече. Для більшої зручності можемо перерозводити ноги широко. Є. Таким чином у нас виходить фріз під назвою shoulder фріз. Не поспішайте, плавно переходьте, переносьте вагу на плече, яке вам зручно. Для більшої зручності пробуйте виконувати ці рухи на кріматах або на якихось м'яких поверхнях. Окей. І наступний наш фріз, і останній, це фріз під назвою pelvic фріз. Це більш складніший рух, для нього потрібно більше часу і більше старань і терпіння. Слідкуйте уважно, і тоді у вас все вийде. Ліва рука дає упор на праве коліно, права рука впирається в бік живота. Ми зробили упор і плавно переносимо вагу на грудь. Головою легенько опираємося в землю для підтримування балансу. Показую ще раз. Ліва рука в праве коліно, права рука в бік. І опускаємося. Є. Покажу ще з цієї сторони. Ліва рука, права і переносимо вагу. І з цього. Ліва рука, права і переносимо вагу. Є. Тих пол виходить без проблем. Пробуємо ноги розводити ширину. Є. Супер. Наступне, що ми будемо робити, це до цих фрізів використовувати концепції для зміни руху. Дві концепції. Зі зміною рівня руху та зі зміною обороту. Будемо додавати обороту. Перший рух – це планка. Зі зміною рівня виходить планка на лікті. Є. Не складно, просто, але вже рух стає більш цікавішим і більш
них далі. Якщо додати оборот, то вийде рух таким чином. Попробуй змінити оборот рукою і довести руку до якогось положення. Так як на фрізах нас не вдається робити повний оборот тілом, ми додаємо оборот тільки одними частинами тіла. Да? Можна використовувати руку, ногу, голову, носок. І таким чином змінювати рух кінця. Да? Перше, що ми зробили, це ми додали півоборот рукою. І рух став більш цікавіший. Так само можна використовувати ногу. І рух стає цікавіше. Пробуйте, експериментуйте, додавайте цікаві фігури і форми. І переходимо до наступного фріза. Це різка. Змінюємо рівень на нижній ногою. Так? Получається ось такі фігури. Так, для подвиненого рівня. І таким самим чином працює на плечі. Є. Тим чином ми змінюємо рівень руху, тобто наших ніг, і рух стає більш приземнішим і більш інтересніше виглядає. Якщо додати оборот, рух буде виглядати ще іншим чином. Ми додаємо оборот, наприклад, ногою. І виходить у нас інтересніші фігури. Так само можна додати обороти рукою. Да? Наприклад, якщо ми вже працюємо фрізом на плечі, обороти можуть бути рукою. І виходить ще більш цікаві форми і цікаві рухи. Так само експериментуйте, старайтеся і шукайте свої рухи і свої форми. Окей. І останній фріз – це бейбі фріз. Для нього так само дві концесії використовують зі зміною рівня і зі зміною оборота. Одне маленьке прохання – прокачайте бейбі фріз до впевненості, щоб ви стояли впевнено. Тоді вже пробуйте додавати концепцію. Бейбі фріз зі зміною рівня виглядає таким чином. Ми переносимо нашу ногу і руку праву переносимо на ліву. Таким чином ми змінюємо рівень нашого руху. Є. Покажу, що під цим кутом бейбі фріз. Це дуже складно виконати, але при терплячості і постійним тренуванням, я впевнений, що у вас вийде. Для більш простого можемо змінювати рівень ніг і використовувати ноги на землі. Так, нічим найгірший рух виглядає, ніж виглядав зазвичай, а стає ще більш цікавіше. Якщо додати концепцію оборот, так само використовуємо руки, ноги і інші частини тіла для того, щоб зробити оборот. Тобто, ми кладемо ногу на землю і цією ногою, як ми малюємо коло. Да, таким чином ми до руху додаємо уявне коло, що вже дозволяє нам змінити рух на якийсь більш цікавіший. Є. Велике прохання
пробувати, експериментувати і старатися власне ці фрізи в щось своє. Таким чином ви будете творити, і у вас же буде виробляти свій стиль і своя манера цих рухів. Останнє, чим ми займемося, це ми зараз складемо невелику комбінацію з цих всіх рухів. Беремо рухи поступово певні і відпрацьовуємо, і зробимо з них невеличку комбінацію. Почнемо з найпростішого, це прирізка, перейдемо на планку і закінчимо це все бейбі-фрізом. Отже, фріз під назвою прирізка. З прирізки через коверо на переклади на планку і планку закінчуємо бейбі-фрізом. Ще раз, будь ласка, будьте уважні. Берізка. Робимо коверот назад. Переходимо на планку. І з планки опускаємося на берізку. Є. Всім дякую за увагу. Якщо виникають якісь питання, ви завжди можете написати мені. Всім пісню.